Зустрінемося в черговому випуску «Тижня Енерго». Вони обрали роботу, а робота обрала їх. І в літню спеку і в зимову холоднечу городоцькі ремівці тягнуть нові лінії. В майбутньому сяйві Арден Палацу будуть і їхні кіловати. Від 16 кіловат до 68 тисяч кіловат – шлях довжиною у півстоліття. Городоцькому району електромереж від старої системи електропостачання дістався спадок не гірший і не кращий, ніж іншим ремам. Якби було вдосталь коштів, можна було би вже давно вирішити всі проблеми, залатати дірки і ліквідувати вузькі місця. Натомість доводиться працювати в умовах обмеженого фінансування, щохвилини намагаючись на чому тільки можна заощадити. Причому весь цей режим жорсткої економії має бути не за рахунок якості послуг, які вони надають. Отож, якби їм трохи більше грошей. На наше прохання вмикає фантазію директор РЕМу Віктор Слободя. Я як керівник РЕМа хотів би, щоб більше коштів виділялось на заміну електромереж, на заміну трансформаторних підстанцій. Але як ми називаємо, мала механізація. Це, скажімо, наші спецмеханізми там потребують заміни вже. Потім, скажімо, бензопили теж вони вже сьогодні працюють в такому досить інтенсивному режимі. Для втілення своїх виробничих мрій городоцьким ремівцям вистачає простору. 19 тисяч побутових абонентів та ще майже 8 сотень юридичних потребують електроенергії частіше, аніж звичайної поживи для організму, бо їдять кілька разів на день, а електрику споживають цілодобово. Найбільший споживач у нас на сьогоднішній день – це Венус Україна. Це підприємство, яке виробляє соєві олію і жмих, значить, там іноземні інвестиції, досить потужно, сильно, ритмічно працює, значить, у нас абсолютно немає ніяких проблем з ними з оплатою, скільки взяли, стільки оплатили. Час від часу непогано спрацьовує молочноконсервний комбінат, колись дуже потужний, зараз менш потужний. Коші можна великими називати. Активно стали працювати лісовіцьке господарство, аграрна компанія 2004. Звісно, крупний споживач, що бере великий обсяг електроенергії, це знахідка для будь-якого постачальника. Але в нашому аграрному регіоні такий джекпот випадає нечасто. Тут переважають побутові клієнти, які теж не менше за підприємства хочуть мати безперебійне та якісне електроживлення. Тож городоцьким ремівцям роботи вистачає за будь-якої пори року. За цих умов неабияке значення має конструктивна взаємодія енергетиків з керівництвом територіальних громад, розташованих на теренах району. У нас було за цей рік силами РЕМу «Обленерго» було зроблено ремонт, капітальний ремонт лінії електропередач по вулиці Лермонтова, вулиці Тичина. Це з одної сторони, що в цих умовах хтось би сказав, що це виконання прямих обов'язків цього підприємства. Це так. Так, але коли в городку, одному із багатьох районних центрів Хмельницької області, зроблено капітальний ремонт, наприклад, об'їзної дороги по вулиці Тичина, і в той же час там зроблено заміну електромереж, проведено нове електропостачання вулиці Лермонтова, це говорить про те, що, значить, і керівництво організації відповідно займається тими питаннями, які покладені на нього обласним керівництвом, і на якому воно знаходиться щаблю, значить, як рахується з ним, коротше, керівництво обласного обленерго. Суворим, але красномовним тестом на таку взаємодію стала минулорічна липнева стихія, що за кілька хвилин збила зі звичного ритму весь район. 17 липня 2016 року у 18 годин 15 хвилин той шквал граду, вітру, який налетів буквально на 9-10 хвилин, він на багато місяців змінив ритм життя в нашому невеличкому місті, що буквально за тих 9 хвилин, як вияснилось на протязі наступних 3 днів,
по зверненню громадян, що за ці три дні у нас надійшло порядка 1500 заяв від громадян про надання допомоги, про те, що сталося. Але от та співпраця, яка є з РЕМом, показала, що от іменно ці події, такі екстремальні, вони дають розуміння того, хто біля тебе знаходиться. Зважаючи на те, що останніми роками природні стихії почастішали, такі прикрощі вимагатимуть дедалі більше сил та коштів. Водночас це далеко не основна робота енергетиків, адже вони щороку виконують заплановані роботи із капітальних ремонтів об'єктів енергетики і за інвестиційною програмою. Добре нам вдалося спрацювати в цьому році. В числі небагатьох ремів нам було виділено фонди на виконання інвест-програми. І знаючи, що в нас має потужний розвиток курорт Сатанів, значить, відповідно треба буде збільшувати степінь надійності постачання, якість постачання і збільшувати потужність. Ми виконали роботи по Сатану, значить, ви бачили і розрузочні по станції поставили, трансформатори замінили, лінії електропередач зробили вже сіпом. Значить, ну, я думаю, що це вже буде досить таки вагомий внесок в енергопостачання Сатанова. Виконали роботи по капітальному ремонту. По капітальному ремонту нам вдалося освоїти більше мільйона гривень. По інвест-програмі більше 2,3 мільйона гривень. Тобто загальна кількість майже 4 мільйона гривень освоєно. Через обмеженість в коштах в минулому році не всім РЕМам дісталися гроші на виконання інвестиційної програми. В Городоцькому їх виділили. По-перше, енергетики району довели, що вміють їх ефективно витрачати, досягши значно меншого за середній рівня втрат у своїх мережах. По-друге, в районі розгорнуте масштабне будівництво санаторію «Арден-Палац», яке вже сьогодні потребує багато електроенергії. З початком роботи Арден-Палацу він має стати найбільшим споживачем електроенергії у Городоцькому районі. Отож, тут мають збудувати та взяти на обслуговування ще одну потужну підстанцію. На даний час співпраця з Городоцьким районом у нас на хороших відносинах. Неодноразово зверталися в Городоцький район за консультаціями, за допомогою, за підключенням будівельних майданчиків, місце підключення, умови підключення. Ніколи нам не відмовили, спрацювали хорошо. Особисто навіть з директором Городоцького РЕМ Слободяном Віктором Івановичем. Дуже їм вдячні. Надіюся, в майбутньому далі в нас співпраця буде налагоджена, без ексцесів. І все буде хорошо. Завдяки будівництву такого потужного об'єкту отримала імпульс вся інфраструктура курортного містечка. Зокрема, в систему електропостачання вже сьогодні компанією «Хмельницькобленерго» вкладено серйозні інвестиції. В цьому році було виконано великий обсяг робіт по інвест-програмі. Повністю перебудовано 17 повітряних ліній 0,4 кВт, замінено голий провід на провода ізольовані, замінені всі дерев'яні опори. Це близько 7 кілометрів ліній. Повністю відремонтовано було 3 трансформаторних підстанції і встановлено 3 нових розвантажених трансформаторних підстанції по селищі Сатанів. Це значно поліпшило електропостачання населення. І водонапірні башти тут є в нас. Дуже було багато скарг раніше на погану напругу, неякісну. І значно, ну, взагалі майже немає зараз відключень аварійних по цих лініях. І готуємо. Селище Сатанів готується до відкриття курортів. Зокрема, споруджено нову підстанцію на вулиці Медоборні, де крім побутового сектору потребують електричного оживлення ще й артезіанська свердловина та автозаправна станція. Завдяки таким капіталовкладенням вдалося не лише покращити якість та надійність системи електропостачання містечка, але й підвищити потенційні можливості Сатанова як потужного курортного центру. На сьогоднішній день Городоцький РЕМ надає великі послуги по енергопостачанню, так як установам, закладам, так і Сатанівській селищній раді.
Я хочу сказати, що в цьому році, в минулому році, в 2016 році, дуже були проведені великі роботи по встановленню цих трансформаторних підстанцій в кількості трьох штук по вулиці Заводській, по вулиці Медоборна, по вулиці Садова, що надає безперебійне постачання електроенергії нашим громадянам нашої об'єднаної громади. Також було замінено до 7 кілометрів кабелів повітряних ліній електропередач на кабель СІП. Було встановлено до 140 нових електроопор, і це всі роботи, які проводяться на території нашої громади. Активно розвиваючи зону відпочинку, ремівці не забувають і про інші населені пункти району. Упродовж останніх літ замінено, відремонтовано та повністю оновлено немало повітряних ліній і трансформаторних підстанцій. Так, у центральній частині міста споруджено нову двохтрансформаторну підстанцію. Тут була однотрансформаторна, і відключення її давали, обестачували в центр. А зараз два трансформаторна і дві лінії від РП проходить. Практично переключення триває мало часу, яких, ну, тільки час доїзду від РЕМу сюди. Нещодавно з'явився тут іще один енергетичний об'єкт. Поки що в Україні таких небагато. Розподільча підстанція 10 кВт, вона унікальна, тому що тут вакуумні вимикачі. Зараз тільки почали вводити такі в роботу вимикачі. І вона фактично всієї розподільчої підстанції живиться майже весь городок. Чим добре, що сюди підходить дві 10 лінії 10 кВт, одна з підстанції станкозаводу, одна з підстанції городок. І це дає можливість перемикання при аварійних ситуаціях. Звичайно, всі такі вуличні роботи комфортніше проводити за теплої пори. Однак у літа є свій ліміт. Тож ми застали бригаду ремівців під час вуличних робіт у лютий передріздвяний холод. Причому, поки ми знімали цей невеличкий епізод, ртутний стовпчик встиг упасти ще на пару поділок. Йде заміна, планова заміна, ну, старої лінії на повітряну лінію ізольовану. Довжина нової лінії – це тут 4 лінії в межах 5 кілометрів. Що це дасть? Це споживачі вже довольні, задоволені, тому що старі лінії тут, і вона лінія, її вже десь до 40 років, провода вже погані, багато з'єднань, а ці цілі, набагато покращиться. По крайній мірі, ми сьогодні замірали в останній хаті, так напруга, що на підстанції 203, тим в нього 228. Загін городоцьких ремівців налічує 116 багнетів. Кожен бойовий і кожен на вагу золота. І хоч їм не доводиться буквально воювати, однак щодня вони стають на двобій зі стихіями, обставинами і скрутами. І виходять з нього з честю. Недавно ми відмічали 50-річчя нашого РЕМу. Ви знаєте, готуючи до проведення свята, ми підняли архіви, підняли цифри. Цифри були вражаючі. Значить, 50 років тому електрифікація району починала з одного локомобіля потужність 16 кВт. На сьогоднішній день в нас встановлено 427 трансформаторних підстанцій з загальною потужністю 68 тисяч кВт. Відповідно, відчуваєте різницю.